Вітаю! В ефірі випуск новин, в студії Олена Астрахович. В другу неділю вересня в Україні відзначається як День пам'яті українців, жертв примусового виселення з Лємківщини, Надсяння, Холмщини, Південного Підляща, Любачівщини, Західної Боківщини у 44-51 роках. В 1944 році в Любліні СРСР та Польща уклали угоду про взаємний обмін населенням. Примусово виселяли українців із Польщі, а поляків з України. Як стверджує Український інститут національної пам'яті, майже 700 тисяч українців – вимушені були тоді покинути свої домівки. Комуністичні режими СРСР і Польщі вчинили це із застосуванням терору, репресій, конфіскації майна, обмеження політичних, соціальних, економічних і культурних прав людей. Виселяли українців у різні регіони УРСР – від Галичини до Причорномор'я, Слободжанщини та Донеччини. У рамках чергових навчань Сил оборони Півдня підрозділи понтонної служби приступили до виконання чергового етапу спецтренувань. Цього разу фахівці відпрацювали завдання з розгортання 70-метрового рухомого мосту для перекидання військової техніки через водну перешкоду. Як проходило навчання, бачили військові кореспонденти телеканалу Міністерства оборони «Бриз». Понтонери Сил підтримки Збройних сил України цими днями завершили тренування в рамках чергових навчань. Завдання – відпрацювати кожен етап і елемент доправки, скидання, розгортання розкладного мосту парому для перекидання військової техніки з одного берега водної перешкоди на інший. І специфіка нашої роботи, основна специфіка – це обладнання та утримання понтонно-мостових переправ або ж мостових. Тобто, якщо водойма доволі широка і не можна зробити звичайний міст, це переправи військової техніки або інших якихось цивільних, можливо, осіб і техніки цивільної з одного кінця берега на інший. Якщо ж водойма дозволяє по ширині перекрити її звичайним мостом, це звичайний дублюючий міст, наприклад, якщо основний міст там зруйнований чи закритий і так далі. Це основна. Такі підрозділи понтонерів на всіх напрямках фронту на вагу золота. Через активні бойові дії і знищену інфраструктуру доводиться навчати все нових і нових спеціалістів. Да, їх небагато, але це лише збільшує нашу, так сказати, дорогоцінність в Збройних силах України. Ми як допоміжна ланка в виконанні певних задач. Якщо нас викликають, ми приїжджаємо, допомагаємо, наприклад, виконувати основні задачі. Тобто, якщо сказати загалом, ми як підтримка основним силам військ. Через рясну сітку водойм і річок українським силам наступу необхідна підтримка таких підрозділів. Його завдання – усунути неможливість переходу і створити умови для форсування річок і водойм нашими силами. Для цього понтонери, водії, інженери, катерники доправляють у визначений район складові майбутньої інженерної споруди. Сьогодні ми були присутні на відпрацюванні тактико-спеціальних навчаннях, а саме обладнання та утримання 170-тонного парому. Якщо основний міст або шлях, який допомагає перебратися через якусь водну перешкоду, зруйнований, ми наводимо паромну переправу. І за допомогою неї можемо перевозити як по воді, так і просто навести як звичайний дублюючий міст, і по ній може переходити як цивільна, так і військова техніка. Кожна дія понтонерів відбувається відповідно до попереднього планування і коректується на місці. Зазвичай попереднього це звичайне планування. Ми розподіляємо ролі, розподіляємо між кожним свою задачу. Як показує практика, як би ти детально не відпланував свої дії, в будь-якому випадку завжди під час роботи постійно потрібно вносити корективи. Щось може обламатися, щось може змінитися, десь може не вийти, десь щось засипало, хтось щось перекопав і так далі. Тобто постійно є якісь нюанси. І я вважаю, що це дуже добре, тому що ти постійно в різних ситуаціях відтреновуєшся, працюєш і таким чином розвиваєшся. Спеціалісти ретельно розраховують і обчислюють вагу техніки, яку треба переправити на той бік. Вага, яку може підняти даний паром, це 170 тонн. Проаналізувати, що це за техніка буде, і відповідно прорахувати, яка вага.
І в залежності від ваги ми можемо дати відповідь на те, що ми можемо з собою перевезти. Сюди ми можемо взяти любу військову техніку, будь-то артилерія, будь-то танки, будь-то різноманітна інженерна техніка. Тобто все залежить, впирається лише в габарити і в вагу. Тобто ми... Звісно, що умови під час навчань і бойових дій суттєво різняться. Раніше говорилося, підлаштовуємося під сучасні умови бойових дій і розвиваємося, якось вносимо якісь корективи і так далі. Ти зараз розумієш, що в будь-який момент по свистку ти виїжджаєш і на кону будуть твої життя, твоїх підлеглих, життя людей, за яких в будь-якому випадку ми боремося проти окупанта, ну і життя підрозділів суміжних, яким ти допомагаєш. Потрібно постійно адаптуватися, потрібно постійно вчитися і розвиватися, щось нове вносити. Поточне навчання відбулось без зауважень. Спеціалісти понтонно-мостового підрозділу відпрацювали його успішно. Всі поставлені завдання вдалося виконати. Це свідчить про якісну попередню підготовку і згуртованість військового колективу. Росія веде з Україною війну на виснаження. Обстріли портів найімовірніше триватимуть, кажуть експерти. Хоча наприкінці року конфлікт найімовірніше буде заморожено, вважає політолог Вадим Карасьов. Про політичні та військові перспективи країни, питання мобілізації і про те, як українські спортсмени відстоюють честь України на світових змаганнях, тимець в підсумковій програмі «Про головне». Война измором, она включает в себя не только исключительно военные действия, боевые действия, а это истощить экономику, истощить ну, экономическую и социальную жизнь, терпение украинцев, так, волю к сопротивлению. Ну а главное – это создать условия для экономического коллапса, потери зерновых рынков. На думку Вадима Карасьова, політична ситуація в США і Європі з одного боку змушує уряди країн-партнерів продовжувати допомагати Україні, а з іншого – дедалі сильніше тиснути на неї з метою заморожування військового конфлікту. Дадуть воєнну допомогу для того, щоб ми виповнили втрати воєнної техніки, мобілізація, яка зараз, мабуть, нова хвиля пойде, це для того, щоб втрати в живій силі. Ну, ще 2-3 тижні є, мабуть, до кінця октября, до... когда будут еще погодные условия нормальные, вот, активно наступать. Однак, за словами експерта, війна в Україні потребує серйозного перезавантаження і насамперед її мобілізаційної системи. Такі мобілізації, от як зараз нам пропонують, це все було в 20-му столітті, в Першій та Другій світовій війні, коли були так називаємо мобілізаційні общества, і людська життя нічого не стоїла, тому що брали, брили солдати, кого? Бідних крестьян. В рекрутах, начиная там еще до 20-го столетия. Это расходный материал был. А сейчас любой студента возьмите. В него вложено денег сколько государством. На образование, на учебу, на то, чтобы его воспитать. А поки наші бійці відстоюють незалежність України на полі бою, українські спортсмени захищають честь країни на світових ринках. Юна одеситка Альбіна Демідова вже двічі стала чемпіонкою світу зі смішаних єдиноборств ММА. Нещодавно привезла золоту медаль з Абу-Дабі. Я чемпіонкою світу ще по казахському двобою, двократна чемпіонка України по греплінгу, панкраціону. І двократна чемпіонка України по ММА, і двократна чемпіонка світу вже по ММА. Мама Альбіни розповідає, що спортом донька почала займатися з 3 років. І відтоді встигає не тільки брати одну за одною спортивні вершини, а й проявляти себе на інших теренах. Ну, звісно, в привілегіях у нас, звісно, був спорт. А уже музыкальные учреждения, у нас как бы все конкурсы уже уходили на второй план. Также у нас были и походы на красоты, конкурсы красоты. Ага, тобто я не помилилася спочатку, коли казала. Нет, я не помилилася. В 2014 году 6-7 лет было. 7 лет Альбинки было. Она стала мини-мисс Одессы. Вау. Про жінок у спорті, про мобілізацію, ціни на продукти та поняття грамотності йтимемось в підсумковій програмі «Про головне» у неділю. Наприкінці тижня ще одна подія привернула нашу увагу. Голова Одеської ОВА Олег Кіпер зібрав журналістів для того, щоб розповісти о своїй роботі у перші 100 днів на своїй посаді.
Одну з позитивних тенденцій цього літа у питанні безпеки та скорочення ДТП на основних дорожніх артеріях Одеського регіону чиновник вбачає у регулюванні трафіку вантажного транспорту. Перше – це, звичайно, тепловий режим, тому що сьогодні жару ви бачили, яка відбувалася, тепловий режим. Це перше. Ну і друге, там ж взагалі неможливо було проїхати легковому транспорту, траси були просто забиті. Да? З 10 до 18 години більш-менш легковий транспорт їде. А фури днем стоять, вночі ми їм близько 3000 дали пропусків, щоб збити легковий транспорт, змінити їм трафік, щоб вони могли би хоч трішки роз'їхатися. Куча аварій, дуже багато було смертей зробити. Сьогодні статистика набагато менша. За словами Олега Кіпера, ще одна больова точка Одеського регіону – це підготовка до зими. Дійсно, є проблеми з тим, що у нас практично на кожній підстанції, в тому числі великих підстанціях, минулого року були прильоти і є пошкодження. Що ми робимо зараз? Ми сьогодні максимально фізично закрили всі ті об'єкти, критичні інфраструктури, які можна. Технічно також у нас є маса заявок, щоб добрати той фонд, то, що ми втратили при минулої зими. Це все робиться. Про цілі на подальшу роботу Олег Кіпер окреслив рухи у підтримці і забезпеченні військових, розвитку сільського господарства, збереженню виноградників Одеського регіону та підготовки області до опалювального сезону. Окремий напрямок роботи обласної військової адміністрації стосується соціальних питань та підтримки переселенців. Грамотність як інструмент для соціального та інтелектуального розвитку. Одна зі складових грамотної людини – знання і вільне володіння хоча б однією мовою, кажуть експерти. Сьогодні в реаліях війни тема української мови – одне з актуальних питань. Фахівці дають рекомендації, як з легкістю перейти на українську та позбутися суржику. Детальніше дивіться у нашому матеріалі. Якщо раніше грамотною вважалася та людина, яка вміє читати і писати, то сьогодні цього буде замало. З роками поняття «грамотність» стало більш широким. Тепер замало просто володіти інформацією, треба її правильно застосовувати, вміти проаналізувати. Одним з критеріїв грамотної людини є її мовлення. Сьогодні все більше українців намагаються розмовляти літературною мовою, уникаючи суржику, діалектизмів та інших мовних паразитів. На сьогодні, так чи інакше, момент суржику, він буде присутнім. Потрібно буде це як один з проміжних етапів, але не зупинятися на ньому. Багато моментів, які пов'язані з переходом української мови, це просто читання, але і спроба говорити. Не соромитися, помилятися. Це особливо складно людям старшого віку. На сьогодні багато просто об'єднань, гуртків, які долучають таких всіх, хто хоче опанувати українську мову. Пробувати з рідними і близькими спілкуватися. Позбутися суржику та почати вільно спілкуватися українською можна також і працюючи зі словником, шукати синоніми до багатьох слів, а головне – не боятися робити помилки та продовжувати спілкуватися українською у побуті. Ми знаємо, що там за законом в закладах обслуговування нас мають обслуговувати українською мовою і ось пробувати підтримувати. Тобто, якщо от в родині не зовсім виходить, виходити за межі родини і в тих самих там магазинах, супермаркетах з вами спілкуються і не соромтеся відповідати чи запитувати, щось десь буде використовуватись якийсь росіянізм, але на сьогодні гаджети стануть в нагоді, тобто знайти відповідник українською мовою дуже просто. Вивчити українську з нуля під силу кожному, каже філологиня. Так, наприклад, за її досвідом, для того, щоб опанувати українську на достатньому рівні, іноземцям знадобилося рік постійних занять. В нашому навчальному закладі здобували освіту представники різних держав. І перший рік підготовчого відділення у них було саме мовна підготовка. Якщо ми беремо саме от іноземців, таких в нашому розумінні класичних носіїв інших мов, то у них щодня було по 3 пари. Це не тільки опанування граматики, але й лексики, соціалізація в нашому суспільстві. Протягом року вони опановували мову на тому рівні, щоб далі здобувати освіту. Так само, що треба зазначити, їм навіть було цікаво пробувати спілкуватися не тільки в групі, а і за межами групи.
Основоположником української літературної мови став Іван Котляревський та його поема «Енеїда». Протягом років мова як живий організм еволюціонує, видозмінюється та набуває нового значення. Певні відозміни, що й стосуються лексичного значення, там, наприклад, появи нових слів, наприклад, слово «мрія», яке ми не зустрінемо, що вже ще в творчості Шевченка, вже воно з'явилося пізніше. Це беззупинний процес. Які слова потроху відходять з нашого вжитку, тому що ми перестаємо використовувати ті чи інші речі, зникають ті чи інші явища. Але основа мови формувалася протягом не одного століття. Найбільше за лексичним складом українська мова схожа з білоруською, розповідають спеціалісти. А не так, як багато людей звикли думати, що українська більш схожа з російською. Навпаки, є окремі критерії, які розрізняють ці дві мови. Зокрема, про них ми вже дізналися під час війни, перевіряючи ворога на вимову слова «паляниця». Справа в тому, що в російській мові немає слів зі звуком «ц» м'яким. У нас «палець», у них «палець». І тому їм було складно вимовити всі ці слова. Майже кожне слово в українській мові було створено не просто так і має певне значення. В мові у нас дуже багато відбувається нашого українського менталітету і світобачення. Доволі, можливо, так розповсюджений приклад. Наприклад, у нас заклад, установа, в якій людина отримує певні медичні послуги, ми називаємо лікарня, там больниця, у нас від слова лікує, а там від слова боль. Тобто різний акцент іде в значенні слова. Українська мова входить до 30 найпоширеніших мов світу. І вже протягом багатьох століть вона залишається унікальною та неповторною. А від інших східнослов'янських мов українська відрізняється своєю милозвучністю та унікальними словами і правилами. Про правила безпечної поведінки біля лінії високовольтних передач розповіли у ДТЕК Одеської електромережі. Охоронна зона навколо лінії електропередач становить від 10 до 40 метрів по обидві сторони, нагадують енергетики. Це необхідно враховувати, обираючи місце для відпочинку. Треба уникати місць під електролініями та впритул до них. Не тільки торкання до проводів та інших частин ліній несе загрозу життю та здоров'ю людини, наголошують експерти. Враження електричним струмом від високовольтних мереж можна отримати навіть на відстані 5 метрів. Правила поведінки біля лінії електропередачі, що проходять уздовж або посеред водойм, паркових зон та лісових масивів, дозволять вберегти себе від ураження електричним струмом. Також порада для батьків та дітей. Біля лінії електропередач не можна запускати повітряних зміїв, адже нитка може бути зроблена з додавання металевих волокон або з того ж вуглецевого волокна, що добре проводить електричний струм, попереджають енергетики. Тонка червона лінія. В Одесі в Музеї західного і східного мистецтва відкрився спільний проект литовського мецената Дауманта Лаваса Тодесаса «Мандрівки Майсея» та українського художника Матвія Вайсберга. Виставка пропонує глядачеві симбіоз мистецтв. Її вже бачили наші кореспонденти. «Тонка червона лінія» – цикл робіт українського художника Матвія Вайсберга, присвячений обороні Маріуполя і написаний під час вимушених мандрівок автора Європою у перші місяці повномасштабного вторгнення. Сам термін «тонка червона лінія» означає надзвичайну оборону на межі неможливого і відсилає до подій Кримської війни середини 19 століття. І зараз українські воїни так само героїчно борються, розповідає художник про використану метафору. Я надихався античними воїнами, вірніше їх скульптурами, які стояли в військовому строї навіть своїми фрагментами, так їх поставили в музеї. І я просто, коли малював, я думав про Маріуполь, про Азовсталь, це було якраз тоді. Увага і під час воєнного стану до культури надзвичайно важлива, впевнений ініціатор проєкту «Мандри Мойсея», що органічно переплівся з серією робіт «Тонка червона лінія». Той, хто не займається своєю культурою во время війни, потім тратить гроші на чужу культуру. І для мене це моє чувство підтримки України. У нас жила українська сім'я майже год в домі. Я там жертвую, я ділю. Це все, що називається, не сходя з крісла. А мені хотілося йти з цього крісла і показати, що я з вами.
Гість з країни Балтії вперше відвідав наше місто. Воно нікого не може залишити байдужим, і тим паче у такі часи. І навіть його ім'я співзвучне українському місту Одесі, говорить литовський громадський діяч Дауманта-Славас Тодесас. Мене всі спрашували, коли я уїжджав, і я всім об'яснював дуже просто. В мої роки страшно спортити некролог, а героїзувати завжди можна. Проєкт «Тонка червона лінія» і «Мандри Мойсея» став першою міжнародною виставкою у стінах Музею західного і східного мистецтва за півтора роки з моменту повномасштабного вторгнення. Перші гості, які не побоялися і привезли цю виставку сюди, і на таку тему, яка дуже якось паралельна з тим, що зараз відбувається в державі, в нашій державі, країні. І це дуже зворушлива і своєчасна виставка. Перша сама ідея, симбіоз, так можна сказати, симбіоз двох митців, і те, як вони зробили експозицію. Якийсь окремий твір тут тяжко виділити, бо це така, знаєте, монолітна ідея, монолітний проєкт. Але сама подача, сама експозиція мені дуже сподобалася. Зараз литовці дуже допомагають нам і зброєю, і медициною, і також навчають наших хлопців в Литві, там є табори, в яких навчаються наші хлопці. І литовці, ну, вони знають, на прикладі 40-41 року, вони знають, що вони наступні. Тобто для цієї агресії вони наступні просто. І вони дуже допомагають нам, і литовці самі, тобто Даумантас Тодесас, він запропонував сам, що а давайте ми, у нас є такий, він такий проєкт «Мандрування Мойсея», давайте я його пропоную, щоб він прийшов в Україні, бо це ваша історія також. Побачити спільний українсько-литовський проєкт «Тонка червона лінія» і «Мандри Мойсея» можна у Музеї західного і східного мистецтва в Одесі. Експозиція триватиме до кінця вересня. Про всі ці та інші події дня ми розповімо в наших наступних випусках.